На Миколаївщині розпочався перший всеукраїнський чемпіонат із художньої гімнастики «Україночка». Організатори, представники міської дитячо-юнацької спортивної школи номер 3, запросили до участі спортсменів із всіх регіонів України. Продемонструвати свої таланти до Коблевого завітали 360 дівчат віком від 3 до 16 років. Змагання в рамках чемпіонату «Україночки» розпочалися від учора. За регламентом турніру першими виступають наймолодші учасниці. До речі, таких більшість. Тренери впевнені, що це можливість навчитись чомусь новому та відточити свої уміння, отримані вдома. На этих соревнованиях разряды не присваиваются. Разряды присваиваются на чемпионатах области и так далее. Но эти соревнования повышают мастерство наших гимнасток. То есть мы смотрим на уровень Украины. Да, это дает нам возможность дальше как-то строить свою работу, налаживать контакты с другими областями, что очень важно. Чемпіонат «Україночка» завершиться завтра, тоді ж судді і називатимуть переможців. Але ми відкриємо таємницю. Миколаївські спортсменки вже встигли показати себе. Поки що проявили себе найкраще гімнастки 2005 та 2007 років народження. Хоча амбіції в учасниць змагань великі. Я хочу вступити з скакалкою, щоб зайняти перше місце, тому що це найкраще. Я встала в 6 утра і буду виступати в 8 вечора, і я видержу цю нагрузку. Колектив нашої телерадіокомпанії щиро вболіває за миколаївських спортсменок і бажає їм перемог. Денис Іванов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.